Середній зріст землянина зараз 171 сантиметр, землянки 158, начебто не дуже високі. Справа в тому, що ці два середніх значення занижують такі багаточисельні і відносно низькорослі країни, як Індонезія, Пакистан, Нігерія, Індія та Китай. Дані по країнах можуть мати похвіку плюс-мінус сантиметр. Все залежить від точно складеної вибірки, адже не існує щорічного суцільного замірювання зросту населення. В Україні середній зріст чоловіка 175 сантиметрів, жінки 164. Середній зріст українців, які зараз у віці від 18 до 25 років, 180 сантиметрів хлопці, 166 дівчат. Найвищими є молоді нідерландці – 184 і 170. Просто для прикладу, наскільки варіюються значення по країнах, для молодих мексиканців в цьому віці цифри 170 і 159. Чому ж по планеті такі відмінності у довжині тіла людей? Різні етнічні групи мають свої генетичні схильності. На мапі ви зараз бачите, чим більш темно-синій колір, тим вище зріст населення. Україна серед високорослих. Другий фактор – повноцінне харчування, в тому числі насиченість їжі білками. Доступність медичного обслуговування та профілактика інфекційних захворювань. Рівень доходів населення. Зріст людини у віці від 30 до 60 років знижується в середньому на 1 см за 10 років, а потім ще більше прискорюється. У всіх із віком диски зношуються, хребці зближуються, стопа стає більш плоскою. Остеопороз та остеохондроз теж впливають на нашу поставу. Втрата м'язів та їхньої пружності також впливають. Тобто зміни у хребті є основною причиною. Чи можна у дорослому віці якось підрости? Можна. Існують різні важкі операції з непередбачуваними наслідками. Або ж варто рік побувати у невагомості в космосі, і тіло видовжиться від 5 до 8 см. Уникнути цих вікових змін неможливо, але їх можна сповільнити. Фахівці рекомендують підтримувати м'язи в тонусі, дотримуватися дієти, багатої на кальцій і вітамін D, забути про паління, алкоголь і каву. І найголовніше – підтримувати рівну хорошу поставу. Гаразд, а як зріст впливає конкретно на мене, хочете запитати ви? Високі люди зазвичай стикаються з проблемами спини, низькі із зайвою вагою можуть мати серцево-судинні проблеми або діабет. Високі мають вищі шанси досягти чогось у баскетболі чи волейболі, тоді як нижчі – у спортивній гімнастиці. При виборі партнера існує певний стереотип, що чоловік повинен бути хоча б на 2-3 см вищим від партнерки. Із-за зросту та структури тіла можуть виникати проблеми із підбором одягу чи взуття. Свідомо, несвідомо можемо відчувати дискомфорт при спілкуванні з людиною сантиметрів на 30 вищою чи навпаки.